14 березня оперативники кримінальної поліції знешкодили двох зловмисників, які намагалися налагодити на території області збут нелегальної зброї і боєприпасів. Їх було викрито у Виноградові та в Іршаві. Вони є місцевими мешканцями. Одного з чоловіків, це 27-річний мешканець села Вільхівка, викрили одразу після продажу громадянину понад 300 набоїв, а також 2 гранат у місті Іршава. Друге затримання поліцейські провели у місті Виноградів. Співробітники місцевого відділення поліції встановили місце і час зустрічі зловмисника із покупцем та впіймали 44-річного торговця на території закинутої будівлі одразу після отримання ним грошових коштів взамін на партію боєприпасів. Там місцевий житель збув за попередньо домовлену суму коштів, близько 4 десятків набоїв та гранату із запалом до неї. Наразі вирішується питання щодо повідомлення обом особам про підозру, а також найближчим часом їм буде обрано запобіжні заходи. Триває досудове розслідування в обох провадженнях за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Якщо вину осіб буде доведено, їм загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Як зазначають у прокуратурі області, кількість кримінальних правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом зброї, збільшилася.